Вітаю, це «Укрлайф ТВ». Ми продовжуємо наші ефіри. Сергій Тарану на студії. Пане Сергію, вітаю. Вітаю вас. Ну, давайте почнемо з останніх рейтингів, тому що, а як же не про це, тому що вже кілька днів залишилось до другого туру президентських виборів. І отже, згідно останніх рейтингів, які оприлюднив Київський міжнародний інститут соціології, опитування було проведено з 9 по 14 квітня. З кількості респондентів, які збираються голосувати і визначили з вибором, 72% цілих 0,2% проголосують за Зеленського і 25,4% за Порошенка. Тобто, якщо ми подивимось, майже в три рази Зеленський випереджає діючого президента. Ну, ви вважаєте, що гра вже закінчена для президента Порошенка? Чи ще є якийсь шанс побутися? Українські політиці ніколи нічого не закінчується. Завжди завершення чогось одного означає початок іншого. Тому одразу після президентської кампанії починається парламентська кампанія. Більше того, до парламента зараз буде прикута величезна увага, тому що дуже багато хто говорить, що парламент має стати тією інституцією, яка буде врівноважувати президента після обрання. І оскільки є думки, що, можливо, президент не має достатнього досвіду в політиці, то, можливо, саме парламент багато що на себе візьме з тим, щоб це компенсувати. Тому боротьба за парламент буде одразу. І я думаю, що той політичний сезон, який ми думаємо, що завершився, так от він не завершиться, він тільки почнеться з новою силою, тому що починається парламентська кампанія. Ну і не треба, звичайно, забувати, що очікування до можливого новообраного президента будуть дуже високі, дуже високі. Ну, у випадку свого обрання Зеленський, наприклад, отримує одразу дві опозиції. Одна опозиція, це зрозуміло, це ті всі люди, які зараз пишуть в Фейсбуці, ті, які переживають, що щось станеться з євроінтеграцією, з НАТО. Оці всі люди пасіонарні, вони вже в опозиції до Зеленського. Якщо його виберуть, я думаю, що вони далі залишаться в цій опозиції. Це достатньо активна частина суспільства. Інша частина, вона така більш підступна, тому що зараз вона його підтримує, але і саме це більшість цих людей, які будуть голосувати. Але вони мають дуже високі очікування щодо новообраного президента. Дуже високі. І зрозуміло, що далеко не всі ці очікування реалістично втілити, тому що це люди дуже різні. Хтось мріє про повернення до Росії, хтось мріє про скасування податків, хтось мріє про підвищення пенсії, зарплат, тобто про підвищення де-факто податків, хтось мріє про інтеграцію, більш серйозну інтеграцію до НАТО. Тобто люди, які зараз голосують за Зеленського, дуже різні. І очікування вони мають дуже високі. А це означає, що у випадку свого обрання ці всі люди, Зеленський отримає їх у якості опозиції, тому що всі ці люди можуть дуже швидко ним розчаровуватись. І тому в результаті нам здається, що політична кампанія завершується, а насправді вона буде з новою силою. І тут не можна сказати, що однозначно буде якесь таке завершення для будь-якого політика. І я думаю, що якщо ви подивитесь на політичну кар'єру основних гравців, яких ви дуже часто чуєте в політиці, наприклад, там Юлія Тимошенко, чи Юрій Луценко, чи той же Петро Порошенко, то ви побачите за їхню історію дуже багато злетів і падінь. І іноді нам здавалося, що після цих злетів чи падінь от уже нічого далі не має статись. Ну, згадайте, наприклад, долю Тимошенко, яка була прем'єром, потім потрапила в в'язницю, де здавалося, бо в неї нема жодних шансів взагалі на перспективу будь-чого. Потім вона виходить з в'язниці, достатньо невдалий виступ на Майдані, і багато говорили про те, що вона вже не повернеться в політику. Вона повернулася і мала серйозні шанси стати президентом на цій кампанії. Де в неї ніколи нічого не завершується і нічого ніколи не починається заново. Це все постійний процес. І так можна говорити про будь-якого політика. Тому в українській політиці, коли величезна увага прикута до основних персонажів, не можна буде сказати, що політична кар'єра когось завершилася. Завжди ці люди залишаються в політиці і впливають в той чи інший спосіб. Чи означає те, що ви зараз сказали, що Петро Порошенко визнає, що президентом стане вже Зеленський, і він готується просто до парламентських виборів, як пишуть деякі аналітики? Ні, я думаю, що про це треба питати Петра Порошенка. Ні, але, як ви для себе... Але я думаю, що якщо ці рейтинги, які ви оприлюднили, вони підтвердяться голосуванням, то очевидно, що наступним етапом стане парламентська кампанія, причому не тільки для Порошенка, а для всіх тих учасників президентської кампанії, які не потрапили в другий тур.
вони вже починають зараз підготовку до парламентської кампанії. Це абсолютно дуже природньо, тому що парламентська кампанія буде дуже важливою. Дуже багато буде там нових старих імен, які завжди в політиці, але це будуть нові бренди. Можливо, будуть з'являтися нові люди, нові вимоги. І я думаю, що підготовку до парламентської кампанії фактично почали всі ті учасники, які зайняли більш-менш нормальне місце під час президентської кампанії. Тобто мають більш-менш такий рейтинг, який дозволяє їм організовувати свої авторські парламентські проекти. Наскільки можливим є сьогодні зрив другого туру виборів, тому що, наприклад, ЦВК ще вчора терміново просила допомогти у формуванні виборчкомів, тому що дійсно бракує людей, і 15 квітня був останній день, і до сьогодення не зрозуміло, чи сформовані ці виборчкоми, і якщо вони не будуть сформовані, то що робити з виборами? Чи є це, ну, насправді проблема, чи ні? Ну, я не бачу якихось серйозних сигналів, щоб були зірвані або перенесені вибори. Можливо, в комісіях якихось окремих існують питання, але я не бачу, щоб це було таке, знаєте, масштабне явище. Тому що про це б вже заявляли тоді політики, про це б вже заявляли ЦВК. Ну, а цього немає. Тому я думаю, що можливі певні нюанси на окремих дільницях навряд чи вплинуть на дату виборів президента. А наскільки дебати, які можуть відбутися або не відбутися, в п'ятницю можуть вплинути на результати голосування? Певним чином можуть, не знаю, чи рішучим чином, але ми розуміємо, що насправді ці дебати, вони навіть не потрібні для самої кампанії, вони навіть не потрібні для самих кандидатів. Такі дебати потрібні для всіх нас, тому що ми повинні розуміти, кого ми обираємо. Нам потрібно розуміти, які будуть дії президента після свого обрання. Нам потрібно розуміти команди, нам потрібно розуміти стратегії. І без цього взагалі ця виборча кампанія, вона може бути унікальна, вона потрапить у всі підручники політології, тому що насправді це, напевно, унікальний випадок, коли люди готові віддати найбільше голосів, ну, принаймні за останніми соціологічними опитуваннями, за людину, яка не оприлюднювала свої програми, більше того, навіть не заявила про дуже важливі речі, які зараз хвилюють українське суспільство. Люди готові за це голосувати. Чи не вважаєте ви, що це є діагноз для діючої влади, коли люди готові голосувати, ну, виходячи з вашої тези, за будь-кого, навіть не знаючи його програму, ніж за діючого президента? Я не бачу тут діагнозу діючої влади, тут є два діагнози. Діагнозу політичному класу, який не підтримує інших кандидатів, так само, як і президента, можливо, згідно цих опитувань. Але це лише половина діагнозу, тому що половина діагнозу – це самі люди. Тому що психологія людей, які не мають програми, не мають уявлення, що їм запропонують, і готові за це голосувати – Це велике питання до якості. Чому? Такого. Давайте на це питання спробуємо відповісти. Що примушує людей голосувати за людину, з програмою якої вони до кінця не знайомі? От так от ми сформулюємо. Це запит на чудо, на диво, що станеться щось краще. Але ж українці, які весь час потерпали і економічно, і війна останні роки, і дві революції ми пережили. Але ж українці не дурні, вони відчувають, знаєте, в них є відчуття свободи, відчуття гідності, відчуття боротьби з ворогом, і волонтери це довели на початку військових дій. Ми ж не можемо сказати, що українці дурні. Ні, українці не дурні, тут щось інше. А от що інше, давайте спробуємо розібратися. Я не знаю, хто вам сказав, що українці дурні, то точно не я. Але я вам хочу наголосити, що запит на нових політиків у нас відбувається на кожній виборчій кампанії. Запит на диво у нас відбувається між виборчими кампаніями. Почекайте, нам де завжди запит здається, на... Ні, я хочу тут посперечатися. Навіть ще не завершив фразу, але ви вже завершили. Хочете сперечатися. Тому під час кожної виборчої кампанії у нас завжди з'являються проекти, політики, які кажуть людям, от все те, що було, воно не працює, це все старі політики, ці всі Тимошенко, Порошенко і так далі, вони всі старі, ми нові. І завжди люди готові голосувати за нове, навіть особливо не розбираючи, що це нове. Коли це було? Давайте пригадаємо. Коли обирали президента нового, наприклад? Давайте я вам нагадаю, парламентська кампанія, подивіться уважно історію парламентських кампаній за останні 15 років. І подивіться, яка політична сила переживала дві виборчі кампанії поспіль. Я можу назвати одну. Батьківщина кілька кампаній пережила. Всі решта політичних проєктів на кожній парламентській кампанії – це
нові політичні проекти з новими брендами. Але ж це не нові обличчя. А це отут, це інше справи. Ну, ви забираєте мої слова. От в тому то ми зараз говоримо про якість вибору. Але з'являються нові політичні проекти. Людям здається, що щось нове, тому що нова назва, новий якийсь там перше обличчя. І людям здається, що оце то, що воно принесе нам чудо, принесе диво. Але вони, мало люди дивляться на весь список, на біографію кандидатів у депутати. Дуже мало дивляться на програми. І в результаті вони роблять свій вибір. Справді, нібито нові бренди з'являються в парламенті, але багато облич залишається старих. Але і нові обличчя не приносять суттєвої якості політики. Це просто нові обличчя. З'являються нові, з'являються старі, а люди сподіваються далі на диво, що прийдуть хтось і вирішить за них всі питання. І тому, якщо ви подивитесь на зростання нових політичних проєктів, на їхні політичні рейтинги, ви побачите, що основна надія людей – це те, що от вони голосують за принципово інших людей, яких ніколи нібито не було в політиці. Хоча, як ви правильно сказали, багато з них було в політиці. І що саме ці люди принесуть диво. І тому дуже швидко у нас після обрання будь-якого парламенту і будь-якого президента, у нього одразу після обрання великий рейтинг, потім за рік він валиться. І це правда була і з Януковичем, і з Порошенко, і з Ющенко, і з будь-яким іншим президентом. Тому що за рік неможливо виконати сподівання людей на диво. Дива не буває. Через рік рейтинг будь-якої влади стрімко летить вниз. І тому для новообраного президента в будь-якому разі після обрання буде величезний виклик, якимось чином оці всі надії, які на нього покладатися, якимось чином задовольнити. Тому що неможливо за рік змінити країну так, щоб вона вчора виглядала як Україна, а завтра як Швейцарія. А люди на це й сподіваються. І що на цих виборах додалось нового, то це телевізійні технології, електронні технології. Оце сподівання на диво, зараз з'явилась можливість це не просто про це розказати, а показати. Ось така у нас буде гарна країна. Показати оцю віртуальну картину, віртуальну матрицю. Ви зараз про фільм говорите, да? Навіть не про фільм, а про роль електронних технологій, про роль телебачення. І, зокрема, фільм, безперечно, і соціальні мережі. Вони створюють імідж віртуальний, в якому частина людей просто живе. Вони в це вірять, вони вважають, що так, от воно так, ми побачили по телевізору, воно так і буде. Я не кажу, що це погано чи добре. Мені здається, що це не до кінця глибоко, тому що все-таки виборці повинні розрізняти, де правда, а де віртуальна реальність. І це рано чи пізно всі зрозуміють. І ті, хто створює віртуальну реальність, і ті, хто живе в віртуальній реальності. Просто особливість цієї виборчої кампанії, що цей запит на нових, який у нас завжди високий, на цій кампанії з'явилась можливість його показати, а не тільки про нього розказати. Але далі почнеться реальність. І дуже буде, ну, не просто новообраного президента, якщо це, наприклад, буде Зеленський, задовольнити цей запит на те, що станеться диво. Ну, це фактично нереально. Не тому, що Зеленський поганий чи хороший, а тому, що є певні економічні, навіть фізичні процеси, які неможливо зробити за рік. Тому буде велике певне таке розчарування, і знову загостриться політична боротьба, і це буде непросто. І, ну, ми повинні розуміти, що в цій всій історії, в цій президентській кампанії, саме основне, чого нам бракувало, ну, це, можливо, навіть не скільки нових облич, а скільки нових смислів, інтелекту в дискусії. У нас за цю президентську кампанію не було жодної змістовної дискусії, ну, наприклад, як має розвиватися безпека України. Які міжнародні виклики стоять перед Україною і що нам треба робити? Ну чому? Я хочу вам нагадати, що і президент робив певні пропозиції. Юлія Тимошенко розробила досить гарний новий курс. Але це якось спрацювало. Можу побитися об заклад, що якщо вийдете на вулиці і попросите у людей процитувати що-небудь з нового курсу Тимошенко, вони вам багато не назвуть. Так само, як вони не назвуть, ну, можливо, крім очевидних речей, це там НАТО і ЄС, з чого вони запам'ятали, наприклад, з риторики президента. Я сумніваюся, що вони щось назвуть про програм ймовірного переможця цієї президентської кампанії, тому що просто його й немає. Тобто ви зараз говорите про проблеми комунікації я взагалі? Я кажу про проблеми політики. Того, що український виборець, не маючи державності, не розуміючи, як працюють державні інституції, ще не має достатнього політичного освіти розуміти, про що взагалі політика. І тому голосують за надію, за емоцію. У нас виборча кампанія – це боротьба емоцій, не смислів. У нас, от ви зможете згадати, щоб у нас, як кажуть модно,
хайп в медіа піднявся через те, що якийсь кандидат заявив якесь програмне положення, яке викликало дискусію. Ні, основна причина резонансу в медіа – це не заява про програму. Це якась така емоційна дія, якась обмовка або яскраво сказане слово. Будь-яке цитата зразу розганяється. Все цікаво, суть мало цікава. І тому питання повинно стояти зараз не в тому, що у нас лише політичний клас повинен нести відповідальність за брак комунікації, а суспільство повинно розуміти, про що демократія. Ну, у нас з часів давньої Греції донині дуже часто демократії в різних частинах світу вироджувались в охлократії з цілком демократичними методами. Потім наставали диктатури. Між Першою і Другою світовою війною вся Європа була спочатку демократична, а потім цілком демократичними методами все перетворилося в авторитарні режими. Людям було важко утримувати відповідальність за свободу. І вони її делегували комусь іншому. Україна схожі речі переживає. Українцям іноді хочеться делегувати свою відповідальність і свою свободу комусь іншим, щоб за них вирішив всі питання. І тому вона запит на нових політиків. І тому це непогано, що він є, але важливо, щоб за цим запитом на нові політичні обличчя був запит також на смисли, на дії, на програми і на відповідальність. Але ще хочу нагадати, що сам Петро Порошенко, це ні для кого не секрет, має вплив на декілька каналів. Принаймні на п'ятий канал, який так йому належить, да? Принаймні на прямий канал. І я думаю, що якщо б він ініціював якісь публічні дискусії або публічний дискурс на суспільному телебаченні, я думаю, що Зора Паласанія Залюбки б це теж, напевно, зробив, якщо б це був просто такий публічний дискурс. Але ж замість того ми побачили, що прямий канал перетворився на таку, ну, я навіть не хочу говорити про що, тому що ми знаємо, чому були присвячені останні дні прямого каналу. Там було просто образи на ім'я деяких кандидатів, зокрема там Юлія Тимошенко, просто такі брудні технології використовували, що навіть жах. Взагалі ніхто не говорив про суть. І тому, чому я про це говорю? Тому що, якщо глибше, ви сказали, давайте трохи глибше подивимось на цю кампанію, тому що, коли президент Порошенко прийшов до влади, тоді під час війни дуже високий рівень довіри був в нього у людей. І якщо б от сьогодні підбивали підсумки, не говорячи там поганий президент чи добрий президент, а це історія, напевно, да, розставить крапки над «і», а може і виборці розставлять крапки над «і». Але от якщо б ви називали три головних помилки президента, які привели до, ну, швидкого падіння. Скільки? В 2015 році вже був низький рейтинг, да? Вже не був такий рейтинг. Я пам'ятаю, там дуже швидко якось він впав, і потім він так витримався, не дуже високо. От три головних помилки президента Порошенко. Якщо б він їх не зробив, то він би мав шанс на другий термін. От ви для себе як їх визначали? Ще раз хочу повторити, що рейтинг будь-якого нового президента дуже стрімко падає в Україні. От в Україні, якщо людина хоче зробити політичну кар'єру, то їй краще йти треба в опозицію. У нас з опозиції є шанси піднятися в політиці набагато більше, ніж з влади. Цим, до речі, Україна відрізняється від Росії. В Росії культ влади, в Україні культ опозиції. І тому будь-який політик, який вчора був в опозиції, а сьогодні потрапив в владу, одразу отримує дуже серйозний тиск суспільства, і рейтинг такого політика чи політичної сили йде вниз. Це правда про всіх президентів, про всі влади, які були і які будуть. Тому що в Україні немає сприйняття влади як чогось свого. В цьому є один позитив безперечний – це те, що в такій країні дуже важко побудувати диктатуру будь-кому, хто навіть би намагався це зробити. В цьому суспільстві дуже важко побудувати ситуацію, коли хтось контролює всі засоби масової інформації. Нереальна історія. Але в цьому суспільстві дуже важко також побудувати якісну демократію, коли є чітка відповідальність за свободу, коли є голосування за дії, коли є очікування якихось дій від політиків, які реалістично зробити. Мені видається, що зараз рано говорити про помилки, давайте хоча б почекаємо другого туру, але мені здається, в одному може бути помилка, це те, що оці очікування в суспільстві, на диво, були недооцінені політичним класом і владою. Все-таки, очевидно, треба було політичному класу більше працювати над тим, щоб показувати речі, які позитивні відбулись за останні роки. Відбулася недооцінка соціальних мереж,
недооцінка нових електронних засобів комунікації. І це є очевидно. Це, до речі, правда не лише для Порошенка, це також правда для багатьох інших учасників політичного процесу, які брали участь в президентській кампанії. І я думаю, що це все буде ще оцінене. Я думаю, що з точки зору політтехнологій ми ще побачимо багато чого нового після президентської кампанії. Але ця помилка, вона повинна бути врахована. Можна також говорити, мені здається, зараз вже про, напевно, про рахунки кадрової політики. Тому що мені видається, що дуже було багато проблем у нині діючій владі. Навіть того, що опозиція щось хорошого робила. І такого, щоб люди казали, ну от опозиція, вона краща. А від того, що всередині самої провладної команди було дуже багато внутрішніх суперечностей. Якщо влада всередині починає сваритися, або так з'являється, що в команді з'являються люди, які починають воювати з своїми однопартійцями, це завжди негативно позначається на рейтингу. Для будь-якої політичної сили. Згадайте, як закінчила наша Україна. Такий гарний проєкт був, туди багато було зібрано дуже гарних, позитивних людей. Потім ця політична сила почала сваритися всередині. Чим це закінчилось, ми знаємо. І тому в нинішній команді владної, я так розумію, яка була логіка. Логіка була, щоб залучити якомога ширшу кількість людей, щоб урівноважити ту політичну дестабілізацію, яка була після 2014 року. Але в результаті в команді опинилось багато випадкових людей, багато людей, які почали шкодити цій самій команді. Ви маєте на увазі коаліцію чи виключно партію БПП? Ви розумієте, фракцію, яка створилася спочатку, в парламенті. В першу чергу коаліцію, але також і БПП, звичайно, це історія єдина. До речі, недалеко не всі люди, які входили в фракцію, входили в партію. Навпаки, у нас мало люди це розрізняють, і це не принципово, в принципі. Важливо це, що люди асоціювали певних людей спочатку з президентом, потім ці люди почали воювати з президентом. Потім ці люди отримували негативний імідж, і це позначалось на президенту. По-різному було. Тому я думаю, що кадрова політика, вона ще має бути оцінена, але дочекаємося вже другого туру. Але оці дві речі, оці дві помилки, мені здається, вони є очевидними. І вже зараз очевидними. Про решта ще побачимо, але я думаю, що, знаєте, не робить помилок той, хто не робить взагалі нічого. Тому можна говорити про помилки багатьох політиків, які брали участь у президентській кампанії. Але я думаю, що виборці також повинні робити висновки своїх помилок. І я думаю, що те сподівання, що у нас прийдуть якісь ангели з небес, які за нас все зроблять, а нам нічого робити не треба, оце сподівання теж має бути припинено. Ми повинні вибирати якісних людей, які вміють робити реформи, які вміють нести відповідальність за реформи, які дають чіткі терміни, чіткі зобов'язання, які мають за спиною досвід. І такі нам люди насправді не в першу чергу потрібно в політиці. Нам не потрібно людей, які вміють просто гарно говорити, гарно обіцяти. Це дуже цікаво дивитися. Це розважає, але це не дає поступ країни вперед. Тому висновки повинні зробити всі. Можливо, не одразу, але обов'язково повинні зробити всі. Деякі політичні експерти говорять, що Володимиру Зеленському в якості президента буде дуже важко просувати свої ідеї, принаймні перші півроку. Якщо він, наприклад, не змінить парламент, але про це ми поговоримо згодом. І деякі говорять, що єдиний шанс швидко набути популярності для нього – це почати якісь кримінальні переслідування президента діючого Петра Порошенка і людей з його оточення. І вчора, ви знаєте, що з традиції Крючкова, який раптом з'явився знову в Україні, вже готов свідчити, там його взяли вже відразу в Борисполі під охорону. І, до речі, Петро Порошенко вчора назвав це технологією передвиборчою, але з іншого боку, ця людина, очевидно, готова свідчити і давати якісь свідчення проти президента і його оточення. Наскільки це буде, поки що невідомо. Ви, як політичний аналітик, чи очікуєте ви таких кримінальних переслідувань і чи є це насправді проблемою для Петра Порошенка? Безперечно, щоб якісь нові кримінальні справи будуть порушені. Це потрібно з одного боку для того, щоб була демонстрація, що борються з корупцією, з злочинцями. З іншого боку, це дає трошки більше відстані до того часу, коли потрібно буде показувати якісь інші результати, наприклад, економічні, чи успіхи в реформах. Якщо людям показати, що когось ніби карають, то це дасть можливість отримати певний карт-бланш і отримати популярність для новообраної влади. І ця історія теж не нова, так завжди було. Питання лише полягає в тому, що це не може тривати довго,
без інших реформ. Тобто цим реформи замінити не можна. Можна когось посадити, можна порушити кримінальну справу, але якщо не буде поступу в реформах, в змінах, і це не буде очевидно, то лише на цьому утримати популярність будь-якій новообраній владі дуже важко. Інша історія. Повинні розуміти, що все має бути згідно закону. Якщо це не буде згідно закону, то цей маховик переслідувань, він буде потім торкатися всіх. Не можна лише годувати людей кримінальними переслідуваннями. Тому потрібно, щоб поряд з цими переслідуваннями була перезавантажена судова реформа, змінена, можливо, персональний склад суддів, і щоб, дуже важливо, щоб ні в кого не було сумнівів, що ці судді справді чесні і справді виносять вироки такі, які згідно закону, а не згідно просто політичної кон'юнктури тої чи іншої влади. Тому якщо ці дві речі не будуть зроблені, то такі речі будуть, але навряд чи вони дадуть можливості комусь довго тримати карт-бланш і не робити якихось інших речей. Як би ви прокоментували звільнення Надії Савченко і Володимира Рубана з-під варти? Вочевидь, що справа не закінчена, але в будь-якому разі вони рік провели в тюрмі і ось вони на свободі. Справді справа не закінчена. Я думаю, що справа має бути доведена до суду. Я не можу таких, розлогих коментарів давати по рішенню суддів, бо це якби не гарно. Ми ж маємо поважати рішення суддів, але моя суб'єктивна думка, що це рішення свідчить про те, що у нас суди недореформовані, що не оновлення персонального складу суддів призводить до того, що судді просто починають часто орієнтуватися на якусь політичну кон'юнктуру. Їм здалося, що пішов бік туди, бік Росії, вони ухвалюють таке рішення. Завтра зміниться вектор, вони можуть ухвалити інше рішення. Тому мені здається, що це рішення швидше навіть не про Савченко. Це рішення про судову систему. І я думаю, що стало очевидно, що судова система, звичайно, потребує оновлення і більш якісної реформи. Напевно, я собі не можу уявити в будь-якій іншій країні світу, щоб людину, яка їздила до терористів, привозила зброю від терористів, погрожувала терактами в центрі Києва, щоб таку людину відпускали на свободу. Я не можу в жодній країні це уявити. Але ж з іншого боку, за рік нічого не було доведено. Вони просто сиділи в тюрмі. Звідки ви знаєте, що не було доведено? Якщо було доведено, то, напевно, судді приймали б інше рішення. Ті самі судді. Якраз і в тому та річ, що судовий процес почався, докази були. Я не знаю, чи вони були для вас очевидними, але мені здається, Ні, я не суддя, я не можу навіть про це говорити. Ви ж мене про це питаєте, то ви очікуєте від мене оцінки. Ви ж кажете, не було доведено. Якщо ви так кажете, то ви, значить, замість судді виносите рішення. Ні, я кажу, напевно, не було доведено. Якщо було доведено. Для мене очевидно, як громадянина, що такі докази були, але вони не набули формалізацію вироку. Тому судовий процес ще триває. Я сподіваюся, що це буде доведено, і справді люди отримають свій вирок. То мені здається, що докази, якби у нас був суд присяжний, я був членом суду присяжний, то мені ті докази, що я бачив, а саме відео, матеріали, розмови, свідчення самої Савченко, є достатніми для того, щоб казати, що якісь дії, пов'язані з тероризмом, були. Вони, на щастя, не були реалізовані, але наміри були. І мені це очевидно. Але не я суддя. І я думаю, що судді мають винести вирок. Я сподіваюся, що тимчасове звільнення цих двох людей не буде впливати на остаточне рішення суддів. Давайте спробуємо написати деякі сценарії подій після вже президентських виборів. По-перше, деякі заговорили про дострокові парламентські вибори і що, принаймні до кінця травня ще є можливість розпустити у нового президента цей парламент. Скажіть, будь ласка, наскільки це можливо? І хто зацікавлений взагалі в цьому процесі? Наприклад, Петро Порошенко, якщо він програє президентські вибори, він зацікавлений у дострокових парламентських чинах? Я не думаю, що... Які гравці можуть бути зацікавлені? Тільки один гравець – це новообраний президент Зеленський, якщо він буде обраний через кілька днів. Він, безперечно, як і нова будь-яка влада, зацікавлена в перезавантаженні парламенту, тому що йому цікаво мати свою фракцію. І поки не відбулося того падіння будь-якої влади після виборів, про які ми вже говорили, для них, новообраних членів команди, його буде дуже важливо отримати велику фракцію в парламенті. Тому це, очевидно, він в цьому зацікавлений. Я не думаю, що в цьому зацікавлена більшість парламентарів. По-перше, вони ще можуть півроку
ухвалювати рішення. Більше того, для багатьох парламентарів нема жодних гарантій, що вони потраплять знову в парламент. Для багатьох фракцій і партій взагалі не факт, що їхні фракції, тобто партії, виграють парламентські вибори. Тому вони в цьому не зацікавлені. І я не думаю, що це буде так легко і просто розпустити парламент. Я думаю, що цьому буде істотний спротив. Поки основні гравці, які впливають на рішення в парламенті, не зрозуміють свої перспективи і не будуть гарантувати собі безпеку, розпуску парламенту легкого не вийде. Ні, можна спробувати. Можна спробувати, як і в кіно. Але не думаю, що це таким буде легким процесом, як це здається. Ну, давайте уявимо, що парламент залишається той самий, який зараз є. І тоді давайте подивимось навіть на кадрове призначення нового президента. Чи в змозі він буде призначити нового генерального прокурора, нового главу СБУ, а навіть нового главу Міністерства закордонних справ, тому що для цього коаліція повинна проголосувати. І це важливо. І в цьому сенсі, наскільки є шанс, наприклад, у Юрія Луценка залишитися на своїй посаді до нових виборів? І взагалі, як можуть розгортатися з вашої точки зору події? Ну, дивіться, це дуже рано про це говорити. Як це рано? Якщо Зеленський не оголошував... На наступному тижні вже все. Зеленський жодного кадрового призначення не оголошував, не робив, не мав намір зробити. Одного разу штаб дав якусь інформацію, що нібито є таке призначення. Ця інформація протрималась в повітрі півдня, потім штаб Зеленського її спростував. Тобто жодного прізвища, принаймні на сьогодні. Ну, давайте уявимо, що вони вже існують. Та я не можу це сказати. Ну, слухайте, вся країна зараз ганяється за Зеленським, щоб від нього почути хоч щось. Чи по кадрових призначень, чи по програмі, він не говорить. А ви хочете, щоб я вам сказав замість нього? Ну, я не можу це сказати. Ні, тому я думаю, що в будь-якому разі якась частина команди нинішньої залишиться, тому що це буде принаймні перехідний процес до виборів. Я сумніваюся, що зразу на 100% зміниться вся та кадрова вертикаль, яка залежить від президента. Ну, вона буде мінятися, але так покроково. Мені так здається, тому що якби були дуже чіткі кандидатури з боку Зеленського, які вже от завтра готові були взяти на себе відповідальність за той блок, за який несе відповідальність президент, то ці прізвища вже би були, ми б їх обговорювали. Їх поки що немає. Якщо їх немає, то, можливо, вони не зразу і з'являться. Пройде певний час, і в цей час старі люди, які будуть досі, які залишаються у своїх кабінетах, включно з Гройсманом, будуть виконувати свої обов'язки. Я трохи про інше питала. Скажіть мені, будь ласка, чи може взагалі коаліція проголосувати за кандидатуру нового президента? Тому що це не його коаліція. І для того, щоб коаліція в парламенті або депутати взагалі в парламенті проголосували за нових призначенців, треба, щоб було, принаймні, домовленості. Ну, буде непросто спочатку проголосувати. Тому я думаю, що такий конфлікт між новообраним президентом і парламентом цілком реальна історія. Але цей конфлікт не буде тривати довго, тому що парламентська кампанія фактично одразу стартує. Тому кілька місяців принципово ні на що не вплинуть. Можливо, це півроку. Можливо, це дасть підстави новообраному президенту говорити про те, що це все депутати, вони заважають. Ну, деякий час це дасть якийсь ефект. Але все одно у нас же очікування від політиків, як ми вже говорили, не те, що це люди, які там прийдуть і згідно закону зроблять ремонти за певний термін реформи, а це очікування люди, які будуть обрані і зразу зроблять диво вже. Згідно закону, згідно там якихось інших речей, неважливо, але вже дадуть результат. І тому, незалежно від того, що буде в парламенті, очікування до президента новообраного будуть дуже високі. І треба буде щось показувати результати. Варіант, що мені парламент не дає, для деякого, скажімо так, для найбільш розумних це дасть певний аргумент. Але для менш розумних це не дасть аргумент, тому що від нього будуть очікувати рішучих дій будь-якою ціною зробити те диво, яке від нього очікують. Якось вдалося так, що Ангела Меркель виступила однобічно на підтримку Петра Порошенка. Ну, спочатку, принаймні, так здавалося. Потім Макрон зустрівся як з Зеленським, так і з Петром Порошенко. А як ви вважаєте, якою може бути реакція наших західних партнерів на поразку Петра Порошенка і на перемогу Володимира Зеленського? Чи відчуваєте ви, що була якась дійсна підтримка
з боку там членів нормандського формату? Ну як може нормандський формат впливати на вибори в Україні? Ну вони можуть просто зустрічатися з людьми. Ні, і я б сказав, учасники нормандського формату. Петро Порошенко регулярно зустрічається з учасниками нормандського процесу, тому що зусилля його по продовженню санкцій щодо Росії потребують постійних зустрічей і дуже складної дипломатії. Ми це все чудово розуміємо, хоча б тому, що на Заході дуже багато політиків, не будемо приховувати, хотіли би скасування санкцій щодо Росії. Тому що західний бізнес від цього втрачає. Я навіть в вашому ефірі впродовж останніх кількох років завжди вам казав, що при цьому форматі влади санкції ніхто не скасує. Тому що дипломатична гра, яку зараз ведеться, вона достатньо сильна. Але це потребує постійних зусиль. І тому зустрічі такі відбуваються. Що буде далі, якщо влада зміниться? Ну, складно. Ну, точно будуть спроби скасувати ці санкції з боку окремих західних політиків. Точно Росія робитиме на це акцент. І тут точно потрібна дуже високопрофесійна гра з боку головного дипломата країни. Дуже серйозна дипломатична гра. Для цього потрібно треба зустрічатися і з західними лідерами, і не тільки з європейськими, і з Трампом. І дуже професійно поводити себе і на міжнародних зустрічах, зокрема в нормандському форматі. Це все потребує значних зусиль. Ну, я сподіваюся, що українські громадяни, коли голосують, вони це усвідомлюють, і новообраний президент зможе вести таку дипломатичну гру. Чи очікуєте ви, що може, повторюся, да, статися щось таке, що другий тур ну, раптом не відбудеться? Ну, я не знаю, там загострення на фронті чи щось таке. Відбудеться. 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 От зразу проїжджаємо цю тему, тому що відбудеться. Ну і в якості прогнозу, напевно, чи вважаєте ви, що от вже на сьогодні, згідно таких рейтингів, от Зеленський є переможець, чи все ж таки ні? Ну, думаю, однозначно, що у нього всі шанси виграти цю кампанію. Але справжня перемога буде тоді, коли він утримає хоча б половину того рейтингу підтримки через рік. Коли треба буде показати якийсь результат. Оце буде дуже складно. Тому що ті очікування, які на нього покладають дуже різні люди, з дуже різних регіонів, соціальних груп, вони суперечать одна одній. І яким чином забезпечити таку якісну комунікацію і рівень таких реформ, щоб вони були зразу очевидні людям, ну я не знаю. Тому будь-яка перемога політика завжди, ну, повинна завжди супроводжуватись питанням, якою ціною. Тому що якщо ціною створення гарної віртуальної картинки, але без смислів, без наповнення смислів, то така перемога ризикує бути піровою. І тому нам надзвичайно важливо все-таки вимагати від будь-якої новообраної влади смислів, ідей, комунікації, чітких дій. Якщо цього не буде, то я не думаю, що від цього хтось виграє. Ну, точно від цього не виграє Україна. Ну і все ж таки останнє запитання, про що говорять багато в мережах суспільних. Скажіть, будь ласка, наскільки багато людей з оточення Петра Порошенка будуть здатні його, ну скажімо так, кинути там в останній день виборчої кампанії? Тому що ми бачимо, що є вже ряд звільнень з адміністрації президента, таке інше. От як ви вважаєте, чи зможе президент якусь свою команду зберегти в тому вигляді, в якому йому хотілося б? Точно буде якесь оновлення команди, ну це ж очевидно, що багато людей, вони завжди намагаються бути біля будь-якої влади, це очевидно. Деякі люди будуть створювати свої політичні проекти, і це теж очевидно, в тому числі на парламентську кампанію. Ви маєте деяких на увазі Гройсмана? Людей, очевидно, Гройсмана? Та, чи ну, ні, чи кого ну, ви маєте? Обов'язково, ну, подивіться, Володимира Кличка. БПП, там достатньо багато Віталія людей, Кличка, які мають вибачте. Амбіції створювати свої проекти, це абсолютно не дивно. Причому сьогодні вони в цій команді були, багато з них ще недавно були, наприклад, в Батьківщині чи в Б'юті. Деякі люди були в регіонах. І це, в принципі, така історія, вона вічно українська. Тому я не бачу навіть сюрпризу в тому, що після президентських виборів політичні сили значною мірою перегрупуються. В тому числі, звичайно, політична сила, яка представляє владу. Тут в мене сумнівів щодо цього немає. Тим більше, що формат буду у владі і бути в опозиції трошки інший. І будь-яка партія, вона адаптується до цього. В тому числі змінюється кадровий склад. Сергій, дуже дякую вам, що були сьогодні гостем нашого прямого ефіру. Сергій Таран сьогодні у нас у гостях. І ми поговорили про майбутній сценарій розвитку країни, адже саме це і турбує зараз абсолютно всіх українців. Дякую, що були з нами. Це був Укрлайф ТВ. Дякую вам, Сергію.